Запорізька атомна електростанція повністю зупинена вночі 11 вересня. Від електромережі було відключено та переведено у холодний стан шостий блок ЗС. Як повідомили в енергоатомі, останні три доби шостий енергоблок працював в режимі острова, заживлюючи лише власні потреби ЗС на критично низькому рівні потужності, оскільки через російські обстріли були пошкоджені всі лінії зв'язку Запорізької АЕС з енергосистемою України.